Доброго дня! Слава Україні, слава героям! Вас вітає Технополь, а саме торговий дім Технополь. Як може хто знає, хто не знає, ми були засновані в 2017 році, і це була частина від нашого заводу. Ми займалися реалізацією і продажем виключно запчастин до нашої техніки, але з часом ми ростемо разом з вами. Наш асортимент трошки розширився, і тому торговий дім Технополь став окремою частиною, яка може вам запропонувати не тільки запчастини до нашої техніки, а й запчастини до вітчизняної імпортної техніки, від оприскувачів, пресів, до культиваторів і тому подібної техніки. Тож, давайте пройдемось і покажемо вам асортимент, який ми можемо запропонувати вам у вашій боротьбі в аграрній сфері. Тож, першу локацію, яку хочемо вам презентувати, це локація, де розміщені запчастини, також обладнання під і або для оприскувачів. У кожному господарстві від маленького і до великого всі ви маєте і ми оприскувачі. Це такі агрегати, які допомагають нам в боротьбі з шкідниками, хворобами, можливо, для стимуляції вашої рослини. І дуже важливо, щоб у відповідальний момент цей агрегат він був готовий. Основну частину, основну головну роль в цьому відіграє саме розпилювач або ж форсунка. І тому її наявність чи то в магазині, чи в вашому господарстві є вкрай важливою, особливо в період, коли потрібно виїхати на поле зараз. Ми можемо вам запропонувати, і ми хочемо вам допомогти в цьому, і пропонуємо розпилювачі під вашу потребу. Маємо кваліфікований персонал, який допоможе вам підібрати обладнання саме під вашу потребу. Даний асортимент ви, в принципі, можете переглянути в нашому магазині. Також для маленьких фермерів ми також розуміємо, що ситуація у вас не дуже проста. Ви також є воїнами на аграрному фронті, і тому не завжди ви маєте кошти, наприклад, придбати новий оприскувач. Але маєте талант, хист, інженерне знання і плануєте зробити обладнання самотужки. В цьому ми також готові вам допомогти. Готові як зробити обладнання для вас, так само готові вам порекомендувати, які саме позиції краще б вам обрати для того, щоб зробити оприскувач, скажімо так, в домашніх умовах під ваше маленьке господарство. Компанія «Технополь» є офіційним дистриб'ютором таких тракторів, як «Кубота». Про дані трактора ви можете перейти по посиланню і продивитися на нашому YouTube-каналі, де ми проводили огляд даних тракторів різних від маленького, від 80 кінських сил, і до здорового трактора понад 170 кінських сил. Для клієнтів, яких є дані трактора, ми пропонуємо модельний ряд запчастин, починаючи від фільтрів, закінчуючи запчастинами під двигун. Також ми можемо запропонувати вам сервісне обслуговування вашого трактора, а також ремонт двигунів. У нас є безліч клієнтів, працюємо по всій території України, тож готові прийняти і обробляти ваші заявки. Стосовно фільтрів, маслів, ми підбираємо під ваш трактор. Також рекомендуємо, є в доступі сервісні набори для того, щоб одним набором ви могли обслужити ваш трактор, вашу конячку, яка допомагає вам заробляти тяжкі гроші. В асортименті нашого магазину ви також можете знайти запчастини для прес-підбирачів під такі марки, як Сіпма, Форштріт, Клас, John Deere і тому інше. Також наш персонал буде радий допомогти вам в виборі запчастин, так як наш асортимент є одним із більших в місті Кропивницький, де ви можете знайти будь-які запчастини під ваш прес-підбирач, починаючи від гачків, в'язальних апаратів, ножів, валів, будь-яких запчастин. В цьому ми будемо раді вам допомогти. Тож завітайте в наш магазин і вирішіть, можливо, ваше питання із прес-підбирачем. Температура, град, шкідник, і думаєш, рослинки вже кирдик. Не зволікай, а поспішай. Гумат нов стрес скоріш придбай, і в час невзгоди допоможе рослині стрес перебороти. Тож копійчину ти вклади і поврожай 100 гривень забери. Якщо у вас стоїть питання при виборі правильного гібрида під вашу технологію для вашого господарства, тож ми готові вам допомогти і в цьому питанні. Компанія «Технополь» є офіційним дистриб'ютором Ліма Грейн, і можемо вам запропонувати різні гібриди під різні технології для вашого господарства в різних об'ємах. Із наших інноваційних новинок розробок – це є розробки в сфері мікробіології.
самої біології ведення сільського господарства. Ми раді вам допомогти підібрати наш продукт, це мікродобрива, які допоможуть вам покращити врожайні властивості вашої культури. Починаючи від активаторів ґрунту, закінчуючи коректорами pH води, також листовим внесенням різних мікроелементів, чи то під соняшник, чи то під зернові культури, чи то під кукурузу, без різниці під яку культуру. Основною фішкою нашого господарства є, що ми не тільки даємо вам продукт, також ми рекламуємо вам агроконсультацію. За гарячим номером, якщо у вас виникло яке питання, можливо, при виборі самого препарату, можливо, у вас є якісь питання, от ви бачите проблему на полі і хотіли б прийняти якесь рішення. В цьому плані ми відкриті для вас. По-перше, ви можете побачити наш досвід на наших полях, де наш агроном відкриває, як ми ведемо сільське господарство, чому саме цей продукт ми використовуємо в нашому господарстві. І також ви можете звернутися за гарячою лінією до агронома, який допоможе вам в вирішенні вашого питання. Цей продукт і компанія Технополь ніколи не рекламує те, чого вона не використовує. Даний продукт чи то технологію ми використовуємо, перевіряємо на власних полях, на власному господарстві, в чому ви ж можете переконатись на нашому YouTube-каналі. Також було покладено багато експериментів, висновки, які ви також можете побачити на нашому каналі. Тож ми будемо раді зустріти вас в гостях. Наша площадка, ми знаходимося в Кропивницькому, наш центральний офіс. Також є наші філіали, які знаходяться в Дніпропетровській області, а також у Вінницькій області. Рекомендуємо також підписатись на наш YouTube-канал, а також соціальні мережі, де ви можете слідкувати за нашими новинами, за нашим досвідом і ділитися власним досвідом у коментарях. Тож, я вас попрошу поставити лайки, дзвіночок, щоб ви не пропустили актуальних новин, які ми висвітлюємо. І все буде Україна. Віримо в перемогу!